Шановні мешканці Чернігівщини, бажаю здоров'я. Сьогодні ворог наніс чергові удари по нашій енергетичній системі. Наші сили протиповітряної оборони збили дуже багато ракет, але деякі ракети досягли своєї мети, і відповідно ми маємо сьогодні відсутність електропостачання на даний момент на території всієї області, як і по багатьох областях теж нашої країни. Енергетики працюють як на об'єктах, так і в нашій області. Працює обленерго. І на зараз ми бачимо, що в найближчі години частково електропостачання буде відновлене. Підкреслюю, частково. Відповідно, зараз на якийсь період ми забуваємо про, ну, і про погодинні графіки відключень аварійних, і про графіки аварійних відключень. Тому зараз у нас графіків не буде. Головне наше завдання – відновити енергопостачання по всій області. Повторюсь, по нашим прогнозам, частково ми це зробимо вже цієї доби. Паралельно з цим, ми розгортаємо пункти незламності. Такі пункти, в яких 100% є електроенергія, і які частково забезпечені інтернетом, засобами обігріву, вони відкриваються в ці хвилини по всій області. Я впевнений, що Чернігівщина мужньо пройде це випробування, точно так же, як ми це проходили вже у березні. І ми відновимо електропостачання і відновимо роботу всіх без виключення підприємств критичної інфраструктури. Зараз завершилась нарада з керівниками підрозділів, з силовим блоком. І є чіткий план, як ми рухаємось, і ми по ньому рухаємось. На постійному контакті знаходжусь з головами районних військових адміністрацій, з очільниками великих міст, тому що дуже важливо, щоб люди, які живуть у багатоповерхівках, могли в будь-який час прийти і отримати тепло, гарячі напої і, відповідно, зарядити свої мобільні, інші пристрої. Паралельно працюємо зараз з мережами супермаркетів, заправними станціями, щоб всі, хто має мобільні альтернативні джерела електропостачання, генератори, щоб всі вони запустились і працювали. Координуємось, рухаємось спільно до нашої перемоги. Нас не зламати, ми сильні і ми переможемо. А зараз все, що треба зробити чернігівцям, трошки запастись терпінням і почекати, поки енергосистема в нашій області буде відновлена. З вірою в Бога і в Збройні Сили України.